Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні буде 100% одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже буде цікава розмова, дуже цікавий гість, якого я давно анонсував. Це наша спроба номер 2. Я впевнений, з нас це вийде, тому що у нас сьогодні дуже відома людина, відомий дійсно військовий експерт. Людина, яка дуже багато років віддала Збройним силам України і Генеральному штабу, нині це експерт Центру оборонних стратегій. Людина, яку дійсно можна назвати, повторюсь, і військовим експертом, і, що дуже важливо з точки зору нашої сьогоднішньої розмови, ще й експертом в питаннях мобілізаційних. Чому? Тому що ця людина була одним з тих, хто займався, власне кажучи, реформою того, що колись називалось військоматами, а нині називається ТЦК, ще в 2015-16-17 роках. Відповідно, саме з цією людиною точно є смисл зараз поговорити про те, наскільки успішною є наша мобілізація, тому що вже, в принципі, ну, от, вважайте, 18 травня, да, 18 липня сплив термін, коли, до якого люди мали оновити дані, тобто, в принципі, от вже пройшло 3 місяці, є 2 місяці, ну, скоро буде 3 вже в серпні, відповідно, можна вже говорити про якісь речі, чи вдалося в цьому році дійсно переламати дуже негативну тенденцію, яка дійсно існувала з нашою мобілізацією, які є результати, які є висновки, ну, і все це. І все це пан Віктор Ківлюк. Вітаю вас, пане Вікторе. Дякую, що знайшли час і можливість до нас доєднатися. Вітаю, пане Богдане. Дякую, що запросили. Але з вашого дозволу, вибачте, будь ласка, перед тим, як ми до мобілізації перейдемо, все ж таки, я вас як військового, а колишніх військових не буває, з моєї точки зору, не можу не спитати вашу точку зору з приводу, ви ж як захочете відповідайте, звичайно, наскільки вам захочете про це говорити, ну, але все ж, от ці останні події, які відбуваються зараз в Курській області, не знаю, чи це варто вже називати наступом, чи якісь там операції, давайте назвемо це просто, якісь певні операції, які відбуваються на прикордонні вже Російської Федерації. Як ви, як військові, оцінюєте, що ви можете вже сказати, що варто розуміти людям, які не дуже втаємничені військову справу? Ну, якщо можна, бо не міг не скористатися можливістю вас про таке не спитати. Цим подіям дві доби почалася третя, правильно це назвати, рейд на суміжну територію. Я думаю, що це асиметрична відповідь, коли Україна скористалася інструментами, до яких звикла Російська Федерація. Коли тривали бої за Авдіївку, противник розпочав наступальну операцію на Харківському напрямку. Ми стабілізували ситуацію, там зараз такі зустрічні бої, але жодна зі сторін не може вирішити своїх завдань. І українська сторона прибігає до такого ж самого кроку, розпочинаючи бойові дії на напрямку Сумському і рухається в напрямку Курська. Чим цікава ця ситуація особисто для мене? Місто Суджа – це містечко на кордоні України з Росією, де знаходиться остання газоперекачуюча станція, яка качає газ з Російської Федерації в Угорщину і Словаччину. Цих двох друзів ми знаємо дуже добре. Їх, як не дії, то висловлювання не спрямоване на покращення справ і відносин з Україною, блокують просування євроінтеграційне. Тепер, якщо ця станція буде знищена, ці дві країни зможуть задати собі питання, де брати газ. Інша цікава точечка на цій мапі – відстань від міста Суджа до міста Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, по прямій 58 кілометрів, по дорозі 98. А чи не може стати Курська атомна станція розмінною монеткою «Ми вам назад Курськ, ви нам назад Запоріжжя»? Це припущення, але хто каже, що це так не може статися? Тому це дуже цікава ситуація. Тобто, ну, звичайно, щоб, ну, так підсумувати, тобто, в принципі, ідея дуже ок, те, що зараз відбувається, а що там далі буде, будемо дивитися, поки що нема що обговорювати. Ідея там абсолютно не видна, і що ми там збираємося досягти, абсолютно незрозуміло, крім людей, які ті дії планували. Тому нам залишається читати доповіді Генерального штабу і дивитися,
Телеграм-канали. Ну, тільки розуміючи, що там може бути купа Дези, купа нашої ПСО, купа російської ПСО. Звичайно, війна в інформаційному просторі триває повним ходом. Я єдине, з вашого дозволу, все-таки не можу вас не спитати, бо раз уж ви згадали про телеграм-помийки всі ці, то росіяни вже дуже активно, я думаю, ви це теж прекрасно бачите, пане Вікторе, розганяють телегу про те, що значить, типа, яка значить, головна мета цього рейду? Що значить, ми хочемо, ну, я, чесно кажучи, мені складно уявити, як ми пройдемо 60 кілометрів до цієї Курської АЕС під ударами авіації і так далі, тому подібне, скільки треба сил для цього, але менше з тим. Ну, сама ідея, що, мовляв, ми зараз спробуємо, ну, скажімо так, вийти, щось захопити у них, щоб потім це обмінювати, от, умовно кажучи, на умовних якихось там перемовинах, наприклад, на те, що в Харківській області, чи, наприклад, якщо ми наблизимось до цієї Курської АЕС, то ми прекрасно розуміємо, що мова йде про Запорізьку АЕС, власне кажучи. Як ви думаєте, чи може бути це однією з цілей, чи зарано, в принципі, про це говорити? На мою особисту думку, це не має бути ціллю, бо війна проти ядерних об'єктів, ну, таке складне питання з точки зору міжнародного права війни. І навряд чи ми будемо настільки недалекі, що посунемося на атомну станцію. Але створювати загрози – це війна. Я думаю, що основною метою для нас є полегшити стан справ для нашого угрупування на Харківському напрямку, що дасть нам змогу дещо покращити свої тактичні позиції саме на цьому напрямку. Адже противник змушений перекинути резерви і звідкіля їх взяти. Найближча точка – саме Харківський напрямок. Зрозумів. Ну, що я можу сказати останнє. Дай Бог удачі, здоров'я всім тим людям нашим, які зараз в лавах будь-яких підрозділів Сил оборони зараз проводять ці операції, щоб у них все вийшло, щоб той план, який перед ними стояв, був виконаний, і операція була успішна. Яка б не була її мета. Я думаю, на цьому можна поки що дійсно цю тему звертати, бо там багато нахрюків несеться, що ми вже і Суджу захопили, і от ту сигарозподічу станцію, про яку пан Віктор щойно сказав. Але знову ж таки, мене дуже радує, що ми не трендимо в інтернеті, як ми це робили постійно 2 роки. Тому я готовий побути в невідомості або робити вигляд невідомості, щоб не вилазило це назовні. А тепер, з вашого дозволу, я все-таки до тієї теми, яку дуже давно хотів з паном Віктором обговорити, і де він дійсно дуже експертна людина, його думка, мені здається, є дуже вагомою. Власне, про мобілізацію і про все, що її оточує, наскільки вона успішна і так далі. Ну, от, власне, перше ж питання, от, власне, так, уже скоро, як 3 місяці, почав діяти цей оновлений закон. З 18 липня, як ми знаємо, вже закінчилась кампанія по оновленню в цьому резерві плюс і взагалі оновлення даних. З вашої точки зору, наскільки це дійсно є ефективним засобом, тим більше от нещодавно і Зеленський говорив, і там кілька і військові говорили, що, мовляв, от все супер, тепер мобілізація йде з потрібними темпами, дозволяє санітарні втрати перекрити і навіть формувати якісь резерви. От дуже цікава ваша експертна думка. Я не чув, щоб хтось сказав слово «супер». Президент сказав, я задоволений результатами. Тому слід полагати, що певне покращення відбулося. Воно відбулося за рахунок розширення мобілізаційної бази. Тобто всі ті, хто знайшов собі сили оновити свої дані одним з 3 способів, які закон дозволяв, особиста явка в ТЦК, візит в ЦНАП чи оновлення через застосунок «Резерв плюс», воно спрацювало. Я бачив цифри, що збільшилася кількість людей на військовому обліку аж на 4 мільйони. Це колосальна цифра. Але в мене залишається відкритим питання. Кожна особа, кожен громадянин України має індивідуальний податковий номер. Він унікальний, і 2 людини з одним номером в країні не водяться. Питання, що державі завадило передати оцю базу військовим? І ми би мали не 4 нових мільйони, а мабуть, що і всі 8. Ну, але так не сталося. Хоча, може, десь там за кулісами певні процеси відбулися. Я не певний. Що змінив закон? Закон не змінив принципово нічого. Україна як користувалася примусовою системою, так і продовжує нею користуватися. У нас як існували професійна військова служба, служба за контрактом, служба за контрактом за призовом осіб офіцерського складу, які отримали звання, навчаючись на військових кафедрах,
призов по мобілізації. Строкова військова служба замінена базовою військовою підготовкою. Як це буде відбуватися, поки що невідомо, має відбутися перший такий призов. Відповідно, єднання військовослужбовців за способами потрапляння до Збройних сил не відбулося. Що стосується змін, певні зміни реально відбулися. Це такі косметичні покращення, адже внесені зміни в 12 законодавчих актів. Національна поліція, прокуратура отримали нові права. Певні суб'єкти господарювання отримали нові обов'язки. Уточнений порядок вручення повідомлень про мобілізацію тих самих повісток. Відповідно, Кабінет міністрів отримав завдання внести зміни до своїх нормативно-правових актів. Тобто пророблена дуже велика робота. Але все це дозволить нам вирішити наші поточні питання. Але ніяк не змінить нічого в довгостроковій перспективі. Тому я думаю, що оціночка задовільна за роботу парламенту і всіх осіб, причетних до внесення змін до мобілізаційного законодавства. Ну, непогано, непогано попрацювали, але це далеко не все. З іншого боку, чи доцільні докорінні зміни під час ведення війни, ну, можливо, не зовсім. Свого часу, році в 2015-му, відбулася зустріч на рівні високих посадових осіб Генерального штабу, і тоді присутній на цій зустрічі генерал Бундезвера задав питання: «Панове, ваша система комплектування зараз працює?» Йому відповіли: «Так, працює». Він задав питання: «Тоді навіщо щось змінювати?» Можливо, він і правий. Ну, тоді давайте так по подробицях пройдемося. І от перше питання, напевно, яке, я думаю, цікавить дуже багатьох, тому що, ну, от, чесно скажу, я абсолютно підтримую там мобілізацію в усіх аспектах, безумовно. Але мені здається, мало що нанесло більшу шкоду, от якийсь, знаєте, суспільному сприйняттю цього процесу, це оця бусифікація. Тобто, понятне діло, що на цьому хайпували наші ублюдки, це дуже активно розганяє російська пропаганда, миттєво це розноситься, як, не знаю, як пожежа в сухому степу, будь-який випадок, і очевидно, що такий випадок, 2000 нормальних людей, і одна от історія така. І оця історія, звісно, буде нестися, як гівно по трубах. Але, тим не менше, вся ця історія є, і ми прекрасно, хоча я особисто жодного разу, до речі, не бачив, щоб на вулиці когось пакували отак жорстко, як на цих відосах. З вашої точки зору, знову ж таки, як людина, яка дуже серйозно приклалася до реформи свого часу військкоматів. Без цього можна було якось обійтися? І зараз, бо мені здається, що це одне з наріжних каменів, на якому стоїть російська пропаганда, яка розлагає реально українське суспільство. От без цієї публічної, от такого, от, ну ви розумієте, про що я кажу. Як я не помиляюся, Бернард Шоу сказав, що пропаганда не робить людей тупими, вона одразу розрахована на тупих. Це правда. Що стосується бусиків. Так. Радянська система всіх тих, хто ухилявся від призову, одразу відправляла в тюрму. Зараз вона стала відправляти в бусик. Питання, а громадяни вибирають що, бусик чи тюрму? Я зустрічав в 14-15 роках людей, які твердо стояли на позиції, я краще сяду, чим піду на війну. Ну, на жаль, сіли не всі. Зараз трошки система допрацювала. Ті, хто не сіяв в 14-му, зараз, може, вже і присів нарешті. Як таке бажання людина мала б піти йому на зустріч. Але побудована на примусі система, яким чином має змусити людину виконати свій обов'язок? Ну, я таких способів не знаю. Примусова система передбачає насильство. Але і українська держава, яка коректно мовчить, і російська пропаганда, яка гучно волає, акцентують увагу на тому, що всьому винні погані ТЦК. Та ні, хлопці, дівчатка, мобілізацію проводить держава, а ТЦК – це руки держави. Тому в бусик громадянина запхала держава Україна, а не військовослужбовці того чи іншого територіального центру комплектування. Тут треба проводити чітку межу. Це не військові знущаються з громадян, це в державі такий порядок призову по мобілізації. Тому, на жаль, сьогодні без засобів ось такого інтенсивного впливу на людей, які читають свої конституційні права
і перелістують сторіночку зі своїми конституційними обов'язками, ну, не існує іншого механізму. Да, це виглядає непривабливо, да, часом це виглядає жорстко, але іншого-то нема. Те саме будуть робити російські військові комісаріати, як це ви можете побачити, на окупованих територіях України. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, пане Вікторе. Я, знаєте, тут скоріше не... Тобто, ви абсолютно праві на 100%, тут жодним звуком не подискутуєш. Просто ж це, ви розумієте, це ж питання про те, що ми, на жаль, все одно існуємо в світі вже багато в чому з такого собі симулякра. І багато хто не розуміє цих речей, і багато все одно думає, що, значить, ТЦК – це обов'язково тебе будуть ногами біти і заталкивати в бусик і так далі. Ви розумієте, я не знаю, ну, до речі, може, мені здається, цього стало менше останнім часом. Бо от самий пік це було десь на початку року. І, до речі, з моменту, коли почав діяти цей закон, цього стало трошки менше. Я просто розумієте про що? Про те, що воно має дуже негативне інформаційне тло. Бо кожен такий випадок, ніхто ж, ну, я ж кажу, ніхто не подивиться на те, що було тисячі нормальних моментів, коли люди спокійно прийшли, отримали повістку, мобілізувалися, ніяких проблем ніхто не мав. Але оце лайно рознесеться так, що потім дебіли, які потім реально стають умовно агресивними прихильниками боротьби з умовно, наприклад, з мобілізацією, вони будуть вам казати, що от бачите, ну це ж кошмар. Я маю на увазі, може якось це робити, ну от придумати форму, навіть примусу, щоб це не давало харчу для російської пропаганди. От що я маю на увазі. Відповім декількома риторичними запитаннями. Хто в Збройних силах України управляє іміджем Збройних сил України? Це дуже ніхто. Складне питання. Національна гвардія такий підрозділ створила десь в 2013-му, якщо я не помиляюся. Тобто Національній гвардії не байдуже, що громадське суспільство буде думати про гвардійців. Збройним силам байдуже. Вона такого підрозділу не мають, і їм таке, здається, не потрібно, ну, мабуть, через нерозуміння всього цього. Наступне питання, ну, добре, пофарбуємо ці буси в рожевий колір, працівників ТЦК вдягнемо там провідниками залізниці, в халати лікарів, в пожежників, в клоунів, в кого там ще. Що це змінить? Да нічого це не змінить. Тому до той пори, поки в інтернеті, в телеграмі і ще там десь будуть існувати групи, адміністровані людьми, повідомлення, які роздають повістки. Адвокат надасть пораду, як ухилитися від мобілізації. Коли киплять дискусії з приводу, де повістку вручати законно, а де незаконно. До цих людей давним-давно мали постукати правоохоронці. І всі ті мають в СІЗО ці питання обговорювати між собою і ходити на допити. Але ж держава так не зробила, хоча може і зобов'язана так вчинити. Тому, мабуть, що ми з вами це питання зараз обговоримо, але не вирішимо. Ні, ну безумовно, просто ви розумієте, я ж кажу, от зараз, чому я вважаю, що у нас дуже от, до теми зараз наша з вами розмова на цю тему, тому що, ну от уже можна робити висновки по всій цій історії, яка почала працювати, і я дуже сподіваюся, що, ну, ті люди, навіть якщо це люди не військовій формі, а які, типа, на все це дивляться, на, ну, які, на жаль, приймають іноді рішення по цій темі, вони зрозуміють, що, на жаль, в тій, ну от, я не знаю, чи ви погодитесь з моїм висновком, але в тій ситуації, в якій зараз є, от такої війни на виснаження. Дуже важливо, насправді, щоб у людей, які ще досі не в лавах Збройних сил чи Сил оборони, у них зберігалося, ну, скажімо так, хоча б небажання протистояти призову туди, розумієте? Щоб це не починало нагадувати Російську імперію початку 1917 року, ну, чи там Німеччину 1918 року і так далі. Тобто, коли громадяни просто перестають взагалі коритися цьому, хай, законному примусу. І ця історія з бусифікацією, вибачте, вона, на жаль, працює саме на це. І хоча я прекрасно розумію, що дуже часто там бусифікують того, хто може і заслуговує це. Людина, яка, наприклад, там злісно ухиляється, не ходить по повістках і так далі. Але ж іноді, ви розумієте, ми живемо у світі, де іноді казатися важливіше, ніж те, що навіть є насправді. Ну, я, ви ж це прекрасно розумієте, пане Вікторе. Чи ви не згодні от з цим виставком? Все те саме, мінус бусик, відбувалося в 2014-2015 роках. Тоді військовослужбовці військових комісаріатів були змушені використовувати особисті велосипеди, особисті автомобілі, і там, кому пощастило, службовий УАЗик військового комісара. Абсолютно та сама історія. Вони мають пересуватися як? На коврі літаку чи якимось іншим чином? Окей, є варіант, от як в 44-му році, подані ешелони, із Криму депортована ціла нація.
Воєнкому якось воно незручно на потягу пересуватися містом, тому бусик. Я нікого не хочу захищати, але коли за комуністів ні на ніч вони будуть згадані, перша посадова особа, яка здійснювала управління тою чи іншою територією, проходила певну підготовку, зокрема, і здобувала військові знання, зокрема, і по мобілізації. Кафедра номер один була марксизм-ленінізм у вищій партійній школі, а номер два – це була військова кафедра. Зараз ми маємо ситуацію, коли обласними, районними, державними адміністраціями керують люди, які взагалі не мають ніякої військової підготовки. Зокрема, і такої специфічної, як мобілізаційна. Питання, а ті люди розуміють взагалі, як провадити мобілізацію? Ані уяви про це не мають. Наступний момент. Мобілізацію проводить держава. Міністерство освіти – державна організація? Тоталі державна. Міністерство культури і інформаційної політики? Ну так само, ребята, не приватні. Яка роль оцих двох установ в поясненні громадянам України, що якщо тебе не призвали сьогодні, то призовуть завтра, післязавтра, за два тижні, врешті-решт все одно ти опинишся в армії. Примирись з цією думкою, готуйся до цього. Але ж це має пояснювати саме держава, а не Збройні Сили, яким ні до цього вони ведуть війну. Цього не відбувається. Тому ми бачимо історії про бусики. Все логічно. Зрозумів. Ну, просто я ж кажу, що мені дуже, дуже часто прикро, особливо за моїх знайомих, які після поранень і так далі опинилися в якості працівників ТЦК, а їм в обличчя там деякі мразоти починають там кричати «Тебя б, сволоч, лучше б убили на Бахмуті» і так далі. І ти такі, я вже мовчу про те, що військовим палять машини, і ти на це дивишся і думаєш, та бляха-муха, ну як це взагалі можливо в такій ситуації, як у нас? Ладно б там у нас була якась несправедлива імперська війна, а тут ну, як би, хто ці ТЦКшники, які сидять в цьому бузіку? Ну, ладно. Ви, я думаю, це все прекрасно розумієте. Тут не треба нічого пояснювати. Добре, в мене питання таке. Скажіть, будь ласка, от загалом, я просто зараз поки що давайте загальні оцінки. Наскільки вдалося по-справжньому переламати той треш, який у нас відбувався з мобілізацією десь ще ну, приблизно навесні цього року? Чи можна сказати, що ми дійсно виправили цю ситуацію? Чи ще зарано про це говорити? Я думаю, що не треба говорити про ми. Цим займалися цілком конкретні люди, і їх настільки мало, що їх навіть шкода. Їм вдалося збільшити надходження людського ресурсу до Збройних сил, взагалі до сил оборони. За це їм велика подяка. Вони задачу виконали. Але сказати, що Україна не була змоги формувати свої стратегічні резерви там в колосальних кількостях, абсолютно ні. Ситуація покращилася, але заспокоїтися, скласти руки абсолютно передчасно. І от, власне, наступне питання в плані обговорення ефективності наших мобілізаційних процесів – це питання щодо ефективності рекрутингу, чи рекрутингу, не знаю, як правильно казати. Власне, який набирає хід, уже оголошено, що, здається, вже 26 рекрутингових центрів по країні відкрито. Ну, от, дуже цікава, знову ж таки, ваша точка зору, наскільки ефективною є ця історія, наскільки вона помічна в плані мобілізації, наскільки вона ефективна з точки зору підбору правильних людей на правильні місця в силах оборони? В нашому випадку рекрутинг – це процес працевлаштування в Збройні Сили людей, які висловили особисте бажання. Після того, як такі люди закінчаться, Збройні Сили зададуть питання, ну а де всі інші? Вакансій набагато більше, ніж ті, які здатно закрити рекрутингові центри. По-друге, це, безумовно, нове і корисне, але воно поки що не є системою. Для порівняння, в Збройних силах США є вербувальне командування на чолі з генерал-полковником, який має відповідний апарат, включаючи головного сержанта, військового капелана, всі аналітичні служби, які забезпечують його необхідну інформацію, і на території США завдання вербування контрактників виконують 6 вербувальних бригад. Не 26 центрів, 6 бригад. Це колосальна кількість людей, які виконують завдання комплектування Збройних сил.
І то, коли Сполучені Штати проводили операції в Іраку, ця система працювала на межі своїх можливостей. 26 центрів – це, ну, не можна сказати ні про що. Це крапля в морі. Те, що люди, які мають бажання, отримали доступ до можливості обрати собі місце служби за спеціальністю, за якою людина вважає буде найбільш ефективною і принесе максимальну користь Збройним силам, це дуже добре, це треба розвивати, але все це має бути зведено в єдину систему, якою буде керувати підрозділ по роботі з персоналом J1 Генерального штабу Збройних сил. Зараз я бачу, що це розрізнені центри, підпорядковані, як правило, командирам, ініціативним командирам військових частин, або, як, наприклад, на флоті командування морської піхоти. Це кроки в правильному напрямку, але це поки що така зелена травичка на дуже великому футбольному полі. Ну, але, в принципі, це варто було запускати цю історію чи ні? Ну, тобто, може, чи треба, ну, я просто маю на увазі, хоч мало якийсь позитивний ефект, хоча б, знову ж таки, в піарному сенсі, що, мовляв, не всіх тільки силою, а от хтось і от по бажанню. Я просто, насправді, цей рекрутинг починав би давно, і я би його піарив, як тільки міг, насправді, якби мене хтось питав, звичайно, щоб, якщо чесно, люди асоціювали мобілізацію з рекрутингом, розумієте, да? Може, це трошки підміна понять, але, знову ж таки, для того, щоб було позитивне сприйняття у тих, хто не сильно вкорінений в цю тему, мені здається, саме початку варто було мобілізацію саме таким чином представляти. Чи це не мало сенсу? От знову ж таки цікава ваша точка зору. Я так розумію, ви закликаєте дурити суспільство, підміняючи мобілізацію рекрутингом. Ні, так? Я закликаю зробити так, щоб мобілізація була максимально популярною, я би так сказав, щоб люди це не сприйняли, як от, власне, щоб не, вони не сприймали це як бусифікацію, а сприймали це як, типу, що, ну, типу, от, в мене є просто хороші приклади рекрутингу теж моїх друзів, і тому я б ці приклади, якби я був піарником Міністерства оборони, я би всі канали заліпив би такими прикладами, розумієте, от що я маю на увазі. Це приблизно як агітувати людей і розповідати їм, що після корпоративу в п'ятницю на 6 ранку на суботу піти на роботу – це замічательно. Мобілізація – це примус. Рекрутинг – це допомога в реалізації добровільного бажання. Одне інше ніколи не змінить. В короткостроковій перспективі рекрутинг безумовно несе позитивний характер. Якщо в середньо- і довгостроковій перспективі ви не збираєтеся змінювати примусову систему комплектування Збройних сил, рекрутинг – це як пофарбувати двері на ТЦК в якийсь модний привабливий колір. От не більш того. Окей, добре. Ну, от, власне, ви, пане Вікторе, щойно самі згадали ТЦК, і нарешті ми дійшли, власне, до самої ягодки. Саме цікавого, це, власне кажучи, те, в чому, знову ж таки, мало у кого є спитати більш експертної думки, ніж у вас, бо ви реально займалися, повторюся, дійсно, його, ну, тоді це називалося військкомати, і от, власне, перетворенням їх на те, що, як ми знаємо зараз, на ці територіальні центри комплектування. І тут у мене виникає дуже велике питання. Ми, в принципі, з вами ще на радіо про це говорили, там, півтора місяці тому, але дуже добре зараз, коли от є вже так масив інформації нової, про це знову поспілкуватися, тому що дуже багато чую різних думок, і дуже багато людей говорять, що чи не головною помилкою в принципі є те, що ТЦК досі відносяться до сухопутних військ. Що, мовляв, це неправильно, і взагалі, може, в принципі, сам ТЦК варто було би, щоб структура була, мовляв, цивільна по типу ЦНАПу, але, типу, там діяла, наприклад, військова поліція, чи там ВСП, хто завгодно, які забезпечують там якісь речі, які там потрібно робити, а самі працівники, типу, мають бути цивільними і діяти як ЦНАПи. І ще це, мовляв, могло би різко підвищити і якість мобілізації. І от пам'ятаєте, ви говорили про те, що, от, мовляв, чому просто не було б не передати військовим історію з податковою базою. Так от, я такі думки чув, що просто, вибачте, можуть не справитись з опрацюванням. І от тому дуже цікаво, знову ж таки, наскільки вам здається правильним подібний хід думок, і якби ви зараз могли, що би ви змінили в роботі ТЦК? Прошу. Що стосується переформатування територіальних центрів комплектування на цивільну структуру, ну, це приблизно як до вас приїжджає психіатрична бригада, заходить медсестра в бікіні, але те, що в неї за спиною 4-літровий шприц з заспокійливим і 2 санітара з дубинками, ну, на першому етапі вас це радує, а потім сильно огорчає. Та сама ситуація з ТЦК. Будемо виходити з цього, що
ТЦК явно не лише структура, яка переймається проблемами комплектування. ТЦК вирішують проблеми соціального захисту. Вам принципово це цивільні роблять чи військові? Мабуть, що ні. Люди отримують, члени родин, колишні військовослужбовці, юридичну допомогу. Це надає таку допомогу юрисконсульт, яка за посадою є цивільною особою. В ТЦК є інші підрозділи, які ведуть військовий облік, ні, і так цивільні. В ТЦК є рота охорони. Зробити її цивільною, а сенс взагалі там цієї роти в чому? Коли формувалася нова система територіальної оборони, рота охорони військових комісаріатів сенс мали, бо військовий комісар був начальником штабу району зони територіальної оборони. Зараз в кожній області є бригада ТРО зі штабом і всім потрібним. Навіщо ці роти існують в ТЦК, особисто мені не зрозуміло. Основна маса персоналу бусиків – саме бійці рот охорони ТЦК. Бо переважна більшість персоналу територіальних центрів і так цивільні. Ще як їх можна трансформувати? Особисто мені дуже подобається американська модель, яка має National Selective System. Це незалежна структура, абсолютно цивільна. Наверху системи керівник, який за своїм статусом дорівнює двозірковому генералу, але є людиною цивільною і підпорядкована вона напряму міністру оборони. Ця система веде військовий облік громадян Сполучених Штатів Америки. Збройні сили США влаштовані наступним чином. Поточну загрозу національній безпеці усувають Збройні сили своїми силами. Для того, щоб реагувати на якусь там суперзагрозу, от прямо щоб сьогодні, президент Сполучених Штатів має корпус морської піхоти, який він має задіювати без погодження з Конгресом, Сенатом, будь-з ким, своїм рішенням. Йому дали 4 дивізії морської піхоти, якими він вирішує всі проблеми. Якщо не вистачає, всі Збройні сили залучаються після відповідного рішення. Якщо мало, залучаються резервісти Збройних сил, а якщо вже якийсь глобальний конфлікт, який от ці всі разом структури не витягують, відбувається мобілізація цивільних громадян. Це відбувається шляхом проведення в національному телеефірі лотереї, котру проводить National Selective System. Спочатку проводиться лотерея серед людей, яким 25 років, потім 24, 23, 22 і так до 18. Ті, кому пощастило, чи навпаки не пощастило, і номера їх соціального страхування в прямому ефірі дістали, і вони підлягають призову, списки цих номерів Selective System передає поліції, шерифу, і за тією людиною приходить полісмен. Не бусик, полісмен. Правда, вмісто бусика в нього є службовий «Шевроле». І таким чином людей збирають і доставляють до навчальних центрів Збройних сил. Людина, яка отримала повідомлення про те, що вона буде мобілізована, має, як я не помиляюся, 169 діб для того, щоб владнати свої справи, там закрити бізнес, передати бізнес, заповіт написати, ще щось зробити. Тобто, ну, в такий спосіб людям дають час привикнути до думки, що наступний його крок – це крок через порог навчального центру Збройних сил. Далі люди набувають базові підготовки, залежно від того, в кого який стан здоров'я, розумову розвідку, набутої освіти, цивільні спеціальності. Вони отримують розподіл, ким там далі вони будуть, чи то бійцем кібервійськ, чи піхотинцем, штурмовиком, бійцем сил спеціальних операцій, пілотом, там ще кимось. Тобто там відбувається ось так. Якщо би в Україні був створений якийсь національний мобілізаційний центр, мобілізаційна агенція, там ще щось, яке б було незалежно від Збройних сил і виконувало завдання в інтересах Міністерства оборони, в інтересах проведення мобілізації, котру проводить держава, я повторюся, вело би облік громадян належним чином і на вимогу Збройних сил, сил оборони,
під відповідний указ чи декрет президента України, нема питань, така система могла би існувати, будучи тотально цивільною організацією. Але все одно в кінці ми би були зобов'язані мати якийсь шлюз, який би перекачував ресурси з цивільного суспільства в сили оборони. Як би воно називалося, ТЦК, там, центр відлову, Рибнадзор, ще я. Центр відлову? Ох, вмієте ви, пане Вікторе. Воно би якимось чином мало спрацювати. Вибачте, це ви, звісно, прям огоньочок сказали, центр відлову. Пробачте, сорі, це правда, ну, такий нервовий сміх, звісно. До речі, я... Назва не принципова, але воно б мало існувати. Я зрозумів. До речі, пане Вікторе, от дуже дякую, що ви підняли питання про лотерею. Це прям дуже крута історія. Я пам'ятаю, от на одному з ефірів я десь рік тому підняв це питання. Наливився таких чоловічих статевих органів в свій бік на цю тему. Ну і потім же ж була заява Зеленського, коли він сказав, що це взагалі якась херня, що, мовляв, у нас тут серйозна справа, ми тут війну воюємо, яка може тут бути лотерея. Я от в принципі не розумію, а чому у нас так багато людей не хочуть розібратися в суті от тої лотереї, про яку ви щойно сказали, американською, і чому вони вважають, що це не ок? В чому проблема? Тобто люди не розуміють, що це трошечки не та лотерея, про яку вони думають, чи в чому така от прям екзистенційна ненависть у більшості людей, коли ти кажеш: "Ей, ребята, що погано в історії, коли сліпий рок, випадок просто обирає кого, коли і в якій очередності будуть призивати в армію?" Ні, не можна, це погано, хріно. В чому проблема? Може, ви поясните? Це дуже просто. Трускавецький університет державного управління такої дисципліни не викладає. Тому розуміння, що так теж буває, наприклад, крім США, в Австралії діє така сама система. Якщо хто думає, що до Австралії далеко, то Австралія брала участь і в війні во В'єтнамі, і практично в усіх миротворчих операціях, і призивала людей. Просто це далеко, і ми про це мало що чули. Але там працює. Так само працює і в Сполучених Штатах, коли це потрібно. Чому? У нас ніхто не вірить в доброчесність державної влади. На вибори сходили, когось обрали, потім сразу ж наступного дня починаємо не вірити. Держава не виховує і не просвіщає населення. Через це все відбувається. Зрозумів. І як ви думаєте, це нереально щось подібне впровадити в Україні, навіть, от, наприклад, би зараз? Ну, от ви самі от прямо сказали, да, що і те, що говорять наші державні органи зараз, що у нас, ну, там, втричі збільшилась кількість людей, які стали на облік. Є, звичайно, певна кількість людей, які продовжують, не оновили дані, їх немає, ну, вони є, але їх, типу, нема. Так, може, якраз би ця, до речі, історія з лотереєю, з усіма там пересторогами, щоб там суспільство прям бачило кожен крок, як це відбувається, по якому, що там неможливо там нічого підробити, підмазати і так далі. Може, це якраз було би виходом, який би зняло будь-які питання про несправедливість мобілізації? Як тільки така система запрацювала би, наступного ранку нам би в якомусь телеграм-каналі розповіли, як можна надурити лотерею, як можна втрутитися в систему. Ми ж про ЗНО це читаємо. На жаль. Історія була приблизно та сама. Знайшлись би фахівці, які би в день і в ніч критикували би будь-яке надходження. Ну, зрозуміло, що далеко не всі хочуть отримати поїздку. Паралельно ми маємо зауважити, що запит на соціальну справедливість під час проведення мобілізації існує колосальний. Що ми з цього приводу зробили? Я маю на увазі державу. Ну, нічого не зробили. Те, що в військах зараз виконують обов'язки служби доларові мільйонери, я особисто знаю трьох, які реально воюють. Це серйозні ребята, причому на скромних посадах, їм нічого не заважає, бізнес працює. Але от в якості прикладу я можу привести таку саму історію з резервістом Збройних сил Литви. Коли прийшла людина на вербувальний пункт, каже: "Я хочу бути резервістом". Їм кажуть: "Окей, давай принось бумаги, одна із бумаг – довідка з податкової". Людина приносить сімізначну суму сплачених податків. Воєнні на нього дивляться, кажуть: "А ти справочку від психіатра маєш?" "Да, от". Я кажу: "Братан, в тебе прибутки колосальні, у тебе статки восьмизначні, ти куди прийшов?" Він каже: "Ви розумієте,
Я от створив себе, я можу в цій країні купити собі, наняти, рекрутувати найкращих адвокатів, найкращих юристів, найкращих менеджерів, інженерів, лікарів, там кого завгодно. Панове, я не можу купити собі друзів. Збройні сили – це місто, де я можу от отримати просто ну, корішей екстра-класа. Йому кажуть, а от якщо завтра ти в складі литовського контингенту окажешся в аеропорту Кабула. Той каже, не питання, я зможу керувати своїм бізнесом онлайн. Його призвали, людина рік воювала в якості піхотинця в складі литовської роти в Кабулі, керуючи справами через інтернет із аеропорту Кабул. Тобто ніякої унікальності в цьому нема. Але Міністерство оборони Литви про цей випадок розповіло. Міністерство оборони України швидше за все про це не знає. І про те, що люди самих різних соціальних прошарків, в тому числі заможних родин, пішли, долучилися до війська і воюють, ми про це мовчимо. Нам розповідають про бусики, ми люто ненавидимо ТЦК, депутатів, сина Порошенка, кого там ще положено ненавидити, але забуваємо про те, що такі люди є. В 2014 році на дорозі біля Білої церкви зіткнувся з групою людей, які біля дороги в воєнній, полувоєнній, в загадковій формі, взагалі незрозумілих збройних сил, стояли біля купки дуже дорогих машин. З'ясувалося, що це призвані по мобілізації бізнесмени Білоцерківського району, які стали розвідувальною ротою 72-ї бригади. Люди між собою прийняли рішення. На рік зупиняється бізнес, всі ресурси кидаються на те, щоб воювати. Люди купляли екіпіровку, люди одягалися, подоставали якісь бронежилети. Їм нічого не завадило. Я про це знаю. Можливо, про це знають громадяни Білоцерківської територіальної громади. Наскільки широко цей приклад донесений до українського суспільства? Та ніяк він не донесений. Нам не до цього. У нас то яйця по 17, то ще якісь там цікаві історії про того, що там призвали, от кум знає, що призвали, а людина по дорозі в бусіку померла. О, про це ми будемо знати за 40 секунд. Тому держава має робити певні інформаційні акції, показуючи таких людей, поширюючи те, що не лише самі нещасні, хто не змог втікти від бійця ТЦК, призвані до лав Збройних сил. Дуже багато гідних, заможних, успішних в цивільному житті людей зараз виконують свої обов'язки в війську. Багато хто склав голови і така доля на війні, сьогодні ти, завтра тебе, чи того, хто стояв біля тебе, пуля наздожене. Тому про це слід говорити. Ми мовчимо. Тому ми програємо в інформаційній боротьбі. Ну і, напевно, так, підсумувальне питання. Знову ж таки, от уявіть собі такий момент, от раптом ви б зараз були міністром оборони, вас викликають. Боже, збав. Я розумію, пане Вікторе, це я вам цього не бажаю в жодному разі. Ну, але, ну, уявіть собі на секундочку такий момент, вас викликають на ставку Верховного Головнокомандувача і питають, пане полковнику, ваші пропозиції по тому, щоб українські громадяни захотіли піти різко в армію. От перші три кроки швидко за 3 місяці. От що б ви запропонували, щоб це були за кроки? Я би пошукав телефонний номер Гаррі Поттера. Так, хороша пропозиція. Дієва, там сподобається, я думаю. Це абсолютно нереальна задача, ні з якої точки зору. Ясно. Громадяни, які 30 років не хотіли воювати взагалі ні з ким. Громадяни суспільства, яке вважало, що свобода і незалежність – це подарунок долі, а не щось, якась висока цінність, за яку треба битися, а якщо треба, то доведеться померти, вони навряд чи різко щось змінять. Ще такий нюансик з тим же самим військовим обліком. В 2007-му ми почали скорочувати обсяги військового обліку, позбуваючись людей, які там досягли ну, предельного граничного віку перебування в запасі, обмежені за станом здоров'я, мають певні проблеми з кримінальними структурами, відбули кримінальне покарання, там ще щось. Ми скорочували. Виховали за останні 20 майже років покоління,
яке взагалі нічого не знає внятно про військовий облік, про те, що перебувати на військовому обліку – це обов'язок громадянина, так само, як зареєструватися, отримати індивідуальний податковий номер. Тепер ми хочемо це змінити різко. Тобто 20 років ми потратили, щоб було не різко. Я не знаю, яким чином зробити, щоб різко. Який комплекс заходів слід провести для того, щоб змінити ситуацію, покращити, якщо пощастить, то і переламати? Всі наявні інформаційні ресурси мають не розповідати про те, як у нас добре, а про те, як у нас має бути. Про те, що між державою і суспільством має бути налагоджена ефективна комунікація, де сили оборони стануть інформаційним пріоритетом, де будуть всіляко героїзувати тих, хто вчинив якісь неймовірні подвиги. Покажуть людей, які зазнали поранень каліцтв, втратили здоров'я на війні, але держава турбується про них. Як держава підтримує родини тих, хто загинув чи потребує соціальної підтримки. Як держава піклується про людей, які, на жаль, вимушені були покинути все своє життя на окупованих територіях, переїхати на підконтрольні території. Без пояснення того, що держава тебе не кине, не полишить твою родину, твоїх дітей, нічого не зміниться. Інше має бути упорядковане проходження військової служби. Якщо вам предлагають контракт і кажуть, братан, воно безстрокове, я скільки маю воювати, 100 років? Чи поки я не стану 200-300? Ну, так не може бути. Правила гри не мають змінюватися по ходу гри. Це перше. Друге, правила гри мають бути встановлені, і держава самим жорстким і безумовним чином зобов'язана дотримуватися цього, як би важко їй не було. Якщо людина не знає, скільки вона має воювати, вона буде воювати в пів сили, економічні сили на всю дистанцію. Держава не може сказати, якої довжини дистанція. З цим треба щось робити. Якщо військам, які на передньому краї перебувають вже деякі бригади роками, не дати відпочити, не забезпечити ротацію, ну, ми будемо без кінця п'ятитися по 100, по 200 метрів на день, але Україна не безрозмірна, в кінці кінців ми дійдемо до Ужгорода, і що тоді? Так не можна. Наступне, діяльність ТЦК має бути впорядкована. Якщо держава не скаже, так, панове, досить сваритися і ганьбити всілякого ТЦК, там служать люди, які вже були на передньому краї. Тепер ваша черга піти на передній край. Підтримати інформаційно, підтримати, ну, навіть і фінансово цю роботу. Ну, держава чогось цього зробити не хоче, але мусить. Якщо не зробить, позитивний ефект від нового закону, від змін мобілізаційного законодавства дуже швидко впаде до нуля. Маємо приділити увагу професійній підготовці військовослужбовців. Причому як тих, хто проводить мобілізацію, так і командирів і штабів, які ведуть бойові дії. Якщо солдат не буде вірити в те, що його командир найкращий в світі, він так само буде воювати, ну, в півсили, а може і на третину. Міністерство оборони має перейматися формуванням позитивного іміджу Збройних сил. Пане Вікторе, це вкрай важливо, і цим слід зайнятися. От, мабуть, що тут рецепти, які на подачі. Величезна вам подяка, ви якраз от вклалися. Щиро дякую вам за розмову. Це був пан Віктор Ківлюк, полковник Збройних наших сил, нині експерт Центру оборонних стратегій. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.